А православна церква 21 вересня відзначає Різдво Пресвятої Богородиці. Це народження найвеличнішої жінки за всю історію, бо її поява була дивом, так само, як і поява її сина Христа. Це свято належить до дунадесятих, тобто 12 найважливіших після Великодня. Свято встановлене церквою в 4 столітті. У цей день сім'ї відправляються на церковні богослужіння, а діти просять вибачення у батьків. За важку роботу братися не слід, про лайки теж варто забути. Для православної церкви це народження тієї людини, яка буде носити в своєму чреві, якби животі, майбутнього Спасителя Ісуса Христа. І це свято тієї людини, яка носила його на руках, його навчала ходити, говорити. Це свято вважається жіночим, бо жінка – продовжувачка роду. Доречним буде влаштувати веселе застілля вдома, але після молитов у храмі. Стараємося в цей день зробити якісь добрі справи. Це може бути і допомога працею якійсь людині, чи фінансова допомога, чи духовна, наприклад, підтримка. В богослужебному плані на це свято можна прийти у храм, служиться літургії, значить, можна сповідатися, причаститися.